Завдячуючи керівництву головного управління, в кінці минулого року постаралися для підрозділів забезпечення ще одній робочій станції. З минулого тижня із четверга, це у нас з 8 числа, вона пройшла тестовий режим уже, це робоча станція, а з вівторка цього тижня вже повноцінно почала працювати. Отже, озвучте ще раз, яка категорія людей може очікувати на швидший розгляд, прийом документів через те, що до вас підключена нова робоча станція. Значить, категорія перша – це діти віком до 16 років. Роз'яснення щодо пакету документів, який потрібно для того, щоб людина могла, батьки могли оформити документи дітям. Все в третьому А-віконечку можна отримати повну консультацію. Друга категорія – це інваліди будь-якої групи, незважаючи на групу. З фізичними вадами це однозначно теж приймаються люди позачергово. І в цьому теж п'ятому кабінеті ми оформляємо їм в порядку живої черги документи. Чорнобильці, ну, їх уже, напевно, немає багато, ну, але все ж таки десь приходять люди і теж не знають, що вони можуть собі оформити ці документи. Полегшеному, так. Не чекаючи ці черги і не записуючися наперед. От. І третя категорія – це люди похилого віку. Ну, люди похилого віку, це теж, коли кажуть, люди, ну, старенькі приходять, ну, куди ж вони можуть там вичекати. Люди не пропускають просто-напросто, ну, нема поваги тої, яка би мала існувати. І обіцяють нам електронну чергу. Вже і на лютий місяць сказали, що це можливо, і, ну, можливо, що воно березень. Я думаю, що вже будемо мати цю електронну чергу. Затримки є, але вони скорочуються. Обіцяють нам, в квітні місяці ми вийдемо на той рівень, тобто завод, не ми, а завод «Поліграфкомбінат Україна», на якому тепер ці всі документи зависли в стані очікування на друк. В квітні місяці вже можна буде оформити терміновий паспорт терміном згідно постанови Кабінету Міністрів, тобто за 7 днів.